Ми чекали на кадрових офіцерів, і так ніхто і не прийшов. Прийшлося самим командувати. З роти в мене загибло в аеропорту 6 чоловік. Фактично всі решта ранені. Закінчиться вона точно, але до того буде важкий шлях. До війни я працював в екологічному коледжі Львівського національного аграрного університету. Я там працював 15 років і викладав трохи економічної географії на посаді заввиробництва, фактично займався господарськими справами. З Майдану, мені запам'яталося якраз ото 18-19 січня якраз був. Це коли були перші загинуті, це було щось, це був такий шок, це був перший страх такий, що по тобі може стріляти. І, знаєте, то перше відчуття оцього страху, яке варто відчути, і варто його контролювати, і варто з ним. Потім вже наступні рази цей страх, він приходить вже на війні. І його опановувати, і навіть потім за ним починаєш трохи скучати, і навіть отримувати задоволення від тої гри. То інакше не можна. Якщо ти поставишся до того серйозно і почнеш тільки думати про себе, це все, це вже ти вже не воїн. У нас такі в батальйоні не було жодного кадрового офіцера. І всі три роти, якими командували, то всі були перші заступники, виконували обов'язки. Ми чекали на кадрових офіцерів, які надіялись на них, що вони прийдуть і нами трохи за командою. Так ніхто і не прийшов, прийшлося самим командувати. Моя мама не знала. Я мамі не казав, мама літом перенесла операцію, онкологію мала. Важку, досить другій стадії, мала рак. Якби я їй сказав, що я ще в армії, вона, напевно, би дійшла. І я з нею говорив, там їй сплітав, що я не можу приїхати, то в мене зимової резини нема, сніг впав, то я маю командіровку на Закарпаття. І так їй брехав. Мама не один не так робив, не казав батькам. У нас озброєння було радянське, але було добре, нове. А все решта – це волонтери. Від одягу до харчування – це все тоді було за рахунок. Не була спроможна держава. Хоча на полігоні нам давали і горох, як ми казали, з м'ясом білого ведмедя, салом. Їжа була калорійна, ситна, нам вистачало. Не було зле. Вдягнули, ми були вдягнуті, ми були підготовлені. Всі волонтери, всі мали каски, всі абсолютно 100% волонтерські каски мали. Хто італіанську, хто… У мене була італіянська, в когось була німецька. Ми були мотивовані і були добре підготовлені, особливо добра підготовка у нас була вогнева. Ми стріляли зі всіх видів зброї, патронів нам ніхто не рахував, ми зброєю були на «ти». Що найбільше в Донецькому аеропорту мені запам'яталось? Коли ми зайшли, це холод, бруд, все зруйноване, все де. Така руїна, оцей холод і такий запах страху такого. Бо ти під постійним обстрілом, тобто по тобі б'ють в будь-який час зі всіх видів зброї. До страху ти привикаєш. Це просто година-два, всі в аеропорту хлопці, що вийшли перший день, другий, а потім ти втягуєшся, і це так, як, може, така як шахматна гра. Літає, стріляє, ранить, а ти граєш. Так я собі то робив. І молитва, звичайно, молитва. Якщо вже були безвихідь, що ти вже нічого не міг зробити, особливо мені запам'яталось, коли ми заходили в аеропорт, і зупинили колону, я мав йти зі своєю ротою, але ранило, контузило командира вишки диспетчерської. І йде команда зупинити колону, і мене пересаджують все МТЛБ, яке йде на вишку. А вже десант був загружений, 8 чоловік, це вже були як оселедці. Я ще десь там відкриваю, залажу, на комусь сижу, десь мої ноги в когось на шиї, все нормально, там розподілили. І отих 2 хвилини, коли МТЛБ проходив зльотку, і ти нічого не можеш зробити. Ти маєш зброю, ти прибика, а по тобі йде обстріл, і ти просто молишся, і все.
Але перед тим я вже був 2 тижні в Пісках. З частиною своєї роти ми обслуговували, охороняли, обслуговували першу танкову мінометну батарею. І ми вже 2 тижні, ми вже були, можна сказати, обстріляні, тому що ми там зачищали будинки, охороняли, і нас там прийняли в артилерісти, бо тому що як йшла команда миритися, так називалось, бо то було весь час перемир'я, то ми могли викинути до 2 КАМАЗи мін за пару годин. 120-х, що ви собі розуміли. І тоді артилеристи, вони робили ту роботу наводити, таку кваліфіковану, а вже доносити міни, кидати їх в трубу, то вже робили навіть ми. Ми тільки заїхали в кінці грудня, десь перед Новим роком, в кінці грудня в Піски, і наша колона, як виходили, мені дзвонить водій, каже, нас обстрілюють. Нас обстрілюють, напевно, що свої. Ну, одним словом, там були і правий сектор, і ОУН, і там Січ, і не було координації. То перший день, що я зробив, то я пішов до правосеків, вийшов з ними на зв'язок, вони там воювали. І ми скоординували з ними співпрацю. В школі, де ми стояли, там було, як потім виявилося, два зіла боєприпасів. Кожен, коли заходив у підрозділ, він брав з собою повністю БК, вивозити все не вивозив. То правосеки з радістю то все підчистили, були щасливі. І в нас була ними досить хороша співпраця. Я допомагав їм і БК, і ми лишились навіть спілкуємося досі, як друзі. Оборона аеропорту – це не тільки термінал. Це люди заходили Піски, Водяне, Опитне, і там займали позиції, там артилерія була, мінометі, міномети, і потрошки йшла ротація. Тобто один взвод виходив, другий заходив, так ми почали з грудня міняти 90-й батальйон. І вже до кінця грудня ми його повністю поміняли. Особисто я, моя рота почала заходити теж на початку грудня повзводно. Ну і я, як командир роти, то я це все контролював. Куди вони, що вони там, що потрібно довести, ну, всякі побутові. Ну, це серед поля, серед лісу, зима. Потім пішли такі морози не дитячі, по 20-25 градусів. До нас волонтери навіть Піски приїжджали. Приїжджали такі відчайдушні хлопці. І з постачанням, 14-й рік, нас було все, від лимона до меду, то є правда. Що людина, якщо голодна і змерзла, то які ти йому будеш ставити завдання? Його треба спершу накормити, обігріти, де він має спати, де має бути безпека, він має мати шанси, окопи. І тоді ти йому ставиш завдання за призначенням. В моїй роті були хлопці від 19 до 58 років. Так. Старший дядько був, його сина мобілізували, він за ним пішов в армію. Як ділиться десантна штурмова рота? Вона вся кожна прив'язана до БТРа. Тобто відділення 9 чоловік в одному БТРі. І так говорили, якби згорів тато там чи син, то щоб в різних БТРах, щоб їх в окремих підрозділах вони були. Був хлопець, якому 20 чим-то років, потім прийшов гавянець, маестро в нього був позивний. Якщо в обстріл, ми ховались в підвали, щоб перечекати його. Ну, співали пісні, у нас Різдво навіть було. Підходить Різдво, будемо робити кутю, будемо цей. Каже, добре, такий майор Дніпр, нього позивний, бо я забув фамілію Саша. Каже, добре, роби, але ми не знаємо, нас на Різдво там холодець роблять, що каже, ні, то буде вечеря. Каже, роби, я тобі даю бійців, що від мене. Ну все, ми зробили порядок, знайшли рулони, застелили столи, зробили кутю. І в нас був прекрасний вечір, ми колядували, хлопці були особливо з Чернігова в шоці. Мене поранили 15-го числа десь біля обіду. І, можна сказати, мені повезло, що відразу десь за пару годин прийшла МТЛБ. І ще одного хлопця Кокулюка Тараса, йому теж, як потім вияснилося, і в той самий день поранили мого старшого сержанта вже в терміналі Мисюру. У нього важке поранення було проникаюче.
і його тепер вже герой України, медик Ігор Зінич. Він як медик таку надав йому допомогу, що коли в Дніпропетровську його розсей, кажуть, хірурги, каже, я не знаю, чи у нас кожен хірург би так міг би надати. І вивезли мене вчасно, і того куколяка Тараса, бо йому осколок теж так залетів. Як потім вияснилося, йому ампутували нирку, і в нього була внутрішня кровотеча. А мій сержант то вже на столі мав 8 хвилин клінічної смерті. І живий. І начальник департаменту інфраструктури розвитку Рівненської обладміністрації. Такі вже, що пройшли, вже були на тому світі, з ними не проходить. Ні корупція, ні всі решта ці речі для нього невідомі. З роти в мене загибло в аеропорту 6 чоловік. Фактично всі решта ранені. Ну, хто інвалід, хто відійшов, хто вернувся, але втрати були. Втрати були. Найбільші втрати це були від підриву. 25 чоловік, 25-26, ще четверо з нашого батальйону досі знаходяться безвісті, пропавші досі, так. Всі хлопці, які там були, це всі були мобілізовані. Хтось мав досвід військової служби, хоча досвід військової служби він на війні потрібний постільки-постільки. І навіть такі банальні речі, як військові жетони. Їх не було. І робити ДНК, і розпізнавати. Потім, коли в мене вже в Авдіївці загинуло четверо хлопців, то я одного в морозі впізнавав, то я їх двоє братів, так ми називали, що братів, вони були схожі, дуже схожі, з одного села. Тільки один був вищий, другий нижчий, але як йому повідривало там ногу, то не видно на столі. І я його попутав, я сам попутав, кажу, той один був браконьєр, другий був звіробій. А він каже, ні, тут дивись жетон. А я вже тоді, після цього шпиталю, після цього, то вже волонтер замовив жетони. Вони по 60 гривень. Я дивився на жетон, а я їх попутав. Може, воно так буде виглядати жорстоко, цинічно. Але ми ще подякуємо Путіну, що він почав війну. Він поставив все чорне-чорне, біле-біле. Ми б далі би думали, ті ж, ми ще браття і все решта. То, що ми втратили частину території, це питання тимчасове. Але то, що він показав, хто він є і хто є ми, і то, що він нас з простого народу робить націю, ми ще йому подякуємо за те, що він нам таку зробив послугу. А каста воїна завжди була, що казати, всю незалежність армія – це що ти йшов в армію? Ти дурний чи ти? Це була така риторика, що там нічого не платили. То було, як казав, це ти йдеш служити в ЗСУ, то значить ти якийсь невдаха, ти вже не можеш дати ні гроші заробляти, ні бізнес, нічого. А тепер, коли в армії йдуть відважні люди, коли в армії зарплата достойна. Дехто хлопців себе, що були люди цивільної професії, той був зварщиком, той електриком, то це й досі воюють, вони себе відчули. Москаль зробив так, що зародив у нас касту воїнів. Люди побачили, що їхнє і ще як воюють. Вони вже відомстили не то, що за наш батальйон, а за всю бригаду. Я знаю Любенка, веселого офіцера, командира 7-ї роти, він досі в Збройних силах. Такі офіцери, я таких з десяток знаю, яким здоров'я дозволяє, хоча вже здоров'я не то. Звичайно, всі втратили його, війна забирає здоров'я. І вони вже нові, вони їм не зрозуміло, на чому радянська армія, на страхові. Оце традиції, я начальник, ти дурак. А нова армія має формуватись на повазі, що боєць поважає командира, командир поважає бійця. І він виконує наказ не тому, що йому страшно він боїться, а тому, що він його настільки поважає, настільки в нього ставлення, що він не може його не виконати. Я думаю, що війна одного дня закінчиться буквально до обіду. Тільки до неї треба, що, можливо, довгий шлях. Чи то буде завтра, чи то буде за 5 років, чи за 10, я вам не скажу. Але ніхто не думав в липні, що розлетиться в серпні Радянський Союз. Ще навіть Бжижинський лекцію читав, мій брат мені розказував, він в Торонто, що то ще буде довго, то буде 20 років, то є ще глиба, то ще цей. Тут хоп, і нема. Так що, коли посипеться Росія, і коли це все покидають, і ми просто зайдемо в цей Донецьк, закінчиться вона точно, але до того буде важкий шлях. Ну, москаль не для того починав ту війну, щоб зробити собі ордло. Йому потрібна вся Україна під впливом.